На кордоні зі Словаччиною перед пунктом пропуску Ужгород-Вишні-Нємецьке величезна черга вантажівок. Затор простягнувся вже на кілька кілометрів. Сотні машин стоять на узбіччі об'їзної дороги Ужгорода. Місцями вишукувалися у два ряди і повністю перекрили одну смугу. Водії знервовані і втомлені, поблизу немає туалетів і магазинів. Стоять у черзі вже четверту добу. Вона ледве просувається. Від суботи машини наблизилися до кордону на пів кілометра. Закарпатські митники пояснюють, все через повільну роботу словацьких колег. Нині вони запускають удвічі менше машин через технічні проблеми. Коли все усунуть – невідомо. Крім того, на словацькому боці працює тільки один стаціонарний сканер, яким перевіряють вміст вантажівок. Досі, щоб пришвидшити оформлення машин, словаки використовували додатково ще два аналогічні пересувні апарати. Факти. Ми працюємо для вас.